Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. В студії до 13 години працюю я, Анна Мірошниченко. Дякую, що ви з нами. І в Ютубі також. Якщо ви там, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. І не забувайте ставити вподобайки нашим відео, для того, щоб їх побачили якомога більше українців. І ще скажу, що у нас в Ютубі є чат, він поруч із трансляцією, відкритий, без цензури. Там ви можете залишати свої думки. Або з приводу побаченого на екранах ваших гаджетів, або, власне, взагалі з приводу подій в Україні, можете ставити питання до гостей наших також розмовних студій. І я ці питання за першої ж нагоди буду озвучувати у прямому ефірі, бо в мене цей чат відкритий, і я вам дякую там за активність. І нагадаю, що у нас іще є телеграм-канал. Зараз на ваших екранах з'явиться QR-код. Ви його скануйте і потрапите в Телеграм п'ятого. У нас там достовірна, перевірена, головне, оперативна інформація. Тому будемо раді, якщо ви просто зараз, узявши свій гаджет, станете підписником Телеграму п'ятого. В цій годині з нами на зв'язку Петро Бурковський. Це виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, добрий ранок. Добрий ранок. Дуже би хотіла з вами обговорити свіженьку інформацію. Як ми розуміємо, Володимир Путін цього року не буде проводити свою щорічну прес-конференцію. Принаймні, про це говорять. Поки що не знаємо, може щось зміниться найближчим часом. Але про це говорить нам британська розвідка, до речі. Як ви вважаєте, через що Путін зараз не готовий виходити до населення, власне, і щось говорити? Через те, що немає чим похвалитися? Чи в цьому якийсь інший задум? Як вважаєте? Дивіться, справді Путін не любить говорити в ситуаціях, коли немає чим похизуватися. Тут ви праві. З іншого боку, зараз у Росії достатньо джерел, достатньо голів, які говорять те, що потрібно владі. Мова йде і про Дугіна, і недавно про Гіркіна, про інших людей, які постійно заявляють, що потрібна мобілізація, що війна буде довгою, що ми воюємо із НАТО. Путін неодноразово ці всі тези підкреслював, повторював. Він їх говорить з 24 лютого. Але, я думаю, головна причина в тому, що вони не хочуть відповідати на питання, чому Росія відступає. Чому вона відступила з-під Києва, чому вона відступила з Зміїного, чому вона перегрупувалася, як вони це кажуть, на Харківщині, чому вона залишила Херсон. Тобто от питання про те, що робити з українськими землями, які вони захопили, і тут іще може виникнути одне питання, а що буде, якщо Україна раптом почне відвоювати Крим, які будуть дії російського керівництва? Я думаю, на ці питання вони лежать на поверхні, навіть серед ультрапатріотів. Путін і не хоче відповідати. А з іншого боку, це перша та ціль. А друга ціль – це те, що вони хочуть таким чином, не виходячи на цю прес-конференцію, хочуть обманути Захід, показати, що нібито російська влада слабка, і, можливо, ось ця слабкість така удавана, це є гарна нагода розпочати переговори. І, отже, потрібно натиснути на Україну, яка не хоче зараз іти на переговори. Тобто вони грають в подвійну гру. В себе вдома вони не хочуть відповідати на незручні питання. З іншого боку, вони подають сигнал на Захід, що от ми дійсно нібито слабкі. Давайте в цей час домовлятися, бо потім невідомо, що буде. Угу. Зрозуміло. Але ж до Держдуми він все ж таки буде виходити із зверненням. Ну, там, вочевидь, як щойно говорили нам гості наші попередні, там просто будуть сидіти, от, знаєте, кивати. Кивати головою, а Путін буде щось розповідати, так? Ну, у нас таке уявлення, да, в принципі, все це правильно, що нічого особливого він не, знову ж таки, не скаже. Але треба розуміти теж одну таку річ, що якраз під час засідання Держдуми, можливо, він і скаже щось про те, він знову почне хизуватися, що в нас є суперзброя, у нас є ядерна зброя, що ми входимо у затяжний конфлікт з Заходом, Сполученими Штатами, що нам головне зберегти країну. Тобто він знову повторює ці ритуальні тези. І найголовніше, розумієте, під час федеральних зборів не йому задають питання, а він може оголошувати якісь ініціативи, може ставити питання, можливо, оголошувати якісь кадрові зміни. Тут, до речі, дуже цікаво буде постежити, що дійсно на думці у Кремля. Тому що всі офіційні пропагандисти, яким дозволено критикувати владу,
Вони всі от останніх 2 місяці, навіть 3 місяці після дали наступу наших військ на Харківщині, після відступу з Херсону, всі говорять про необхідність кардинальних кадрових змін. Можливо, ми під час або перед зверненням до федеральних зборів, а це номінально абсолютно є представницький законодавчий орган Російської Федерації, який приймає рішення, в тому числі кадрові, затверджує рішення президента. Можливо, він там і розкаже про те, що ми робимо кадровий поворот, переводимо країну на військові рейки і робимо новий військовий кабінет з відповідними змінами в уряді. Давайте почекаємо, ця інтрига недовго буде триматись. А як ви вважаєте, навіть якщо це станеться, це може змінити кардинально якось хід війни, враховуючи санкції накладені, так і враховуючи наші потужності і підтримку, яку нам надають міжнародні партнери? Зовсім ні. Це для нас нічого не змінює. Війна продовжується. Попри те, що Росія хоче переконати своїми заявами і нас, і в себе всередині держави, що вони нібито зараз переходять до стратегічної оборони, що в них немає сил, що потрібна мобілізація, ні, війна триватиме. На жаль, їхні плани не змінилися. Мова йде, їхньою метою залишається знищення України, поневолення України, знищення демократичного ладу в Україні. Все це для нас нічого не змінює, це лише змінює всередині Росії. Якщо відбувається такий курс на створення воєнного уряду, на введення де-факто воєнного стану, то в першу чергу це на собі відчують звичайні росіяни. Рівень життя погіршується, а рівень репресії зростатиме. І, звісно, будуть заохочуватися доноси, повсюдні доноси один на одного, так як це було в 30-х роках у Радянському Союзі минулого століття. А як ви вважаєте, чи витягне Росія фінансово цю затяжну війну, про яку зараз говорять, начебто Путін готується до затяжної виснажливої війни? Фінансово вони витягнуть? Я розумію, що вони там позакладали гроші на армію, на війну і так далі. Але ж санкції ніхто не скасовував, якби вони з нового року будуть діяти, тобто продовжують діяти, з'являться нові. Тобто питання, чи фінансово подужають довго воювати росіяни? Бачите, тут два моменти. Перше, насправді основний тягар війни російська верхівка перекладе на звичайних людей. Так, і тут ресурси доволі серйозні. Це треба розуміти, ворог доволі серйозний у нас. І з цієї точки зору вони можуть вести затяжну війну, при тому, що рівень життя буде погіршуватися і бажаючих воювати ставатиме все менше і менше. Але суто людський ресурс дозволяє їм вести цю війну. По-друге, про фінансовий. Нещодавно запроваджено було обмеження на ціну на нафту на $60. Але це більш ніж двічі більше, ніж собівартість видобутку нафти Росії. Там є різні родовища, але тим не менше цього достатньо, щоб на 3 роки, принаймні, ті витрати на війну, вони достатні. Тому зараз, зважаючи на це все, у нас є 2 завдання. Перше, це створювати інформаційне тло, доносити звичайним росіянам, що таке війна в Україні, через різні канали показувати, що їх тут чекає лише смерть, всередині країни їх чекають лише репресії, це перше. А друге завдання для нашої дипломатії, перше це для наших інформаційних спецслужб і так далі, а друге завдання для нашої дипломатії – ізолювати Росію, відрізати її від Туреччини, від Індії, від Китаю. Тобто ось так, щоб повністю занурити цю країну в ізоляцію, тоді шанси продовжувати війну у Росії різко впадуть. Тобто, а пане Петре, ви дійсно вірите в те, що росіянина середньостатистичного, який сидить в телеграм-каналах російських, так, і дивиться російське телебачення, його можна переконати в тому, що насправді це не ніяка не спецоперація, це повноцінна війна? Це я чому запитую? Якщо вони за 9 місяців, росіяни, не зрозуміли, що відбувається, то навряд чи зараз якось інформаційно ми можемо змінити їхню точку зору, чи є все ж таки засоби впливу інформаційні зараз на росіян? Дивіться, тут такий хороший момент, який ви сказали, переконати. Ні, вони всі знають, що йде війна. Тут немає жодних сумнівів, попри те, як вони це називають. Вони розуміють, що це війна і це серйозно. Але їх влада через різні канали, через офіційні, через напівофіційні, от я згадував Дугіна, Гіркіна, таких інших, головний меседж, що нам треба сказати людям, що ця війна буде до перемоги.
Тобто, от нам головне перебити ось цю тезу про те, що війна може закінчитись російською перемогою. А поки що нашим військам вдається доводити зовсім інше. Факти свідчать про інше, що перемога у цій війні з днів, останніх днів лютого і з березня, вона віддаляється від них, не наближається, саме віддаляється. Вони відступають, їх б'ють, їхні втрати зростають. Тому на додаток от до цих фактів, які роблять наші збройні сили, наші бійці на лінії фронту, всі наші сили оборони і в тилу, в тому числі, віддаляючи перспективу російської перемоги, наближаючи перспективу нашої, ось факти про це, що перемога для Росії недосяжна, навпаки, Росія наближається до поразки, ось це суттєво підриватиме якраз підтримку в Росії цієї війни. Тому що якщо є думка, про що війну можна виграти, то це одна ситуація і один настрій. Якщо ж ти бачиш, що війна програється і тобі брешуть не про те, що буде затяжна чи коротка війна, а про те, що можлива перемога, а факти свідчать про інше, і їх не можна спростувати, їх не можна приховати, то тоді війна спочатку програється в головах, а вже потім на полі бою. А в нас, ми показуємо факти, ми виграємо на полі бою, а отже росіяни почнуть зневірюватись у цій війні, і все більше і більше зростатиме опір, більшою мірою пасивний, звісно, абсолютно пасивний опір, але він буде, і ось так Росія втрачатиме, російська влада втрачатиме цей людський ресурс, єдиний, за допомогою якого вона може вести тривалу війну. А як ви вважаєте, або можливо знаєте, або можливо бачили, які зараз наративи поширює російська пропаганда? Що там у них в методичках? Знаєте, вони постійно оновлюють свої методички і, власне, розписують там, проти кого ми сьогодні воюємо, так умовно їх назвемо. І як вважаєте, ось зараз, на кінець року, вже фактично ось там залишилось зовсім небагато, які наративи поширюються серед російського населення? Перший наратив – це вони вже намагаються прирівняти вторгнення в Україну чомусь до війни, як вони називають, Великої Вітчизняної війни, 41-45 років. Хоча там було навпаки, на Радянський Союз напала Німеччина. Тут Росія воює на території нашої держави, вона є агресором, але чомусь вони себе знову зображають визволителями і так далі. Намагаються переконати людей, що війна може бути тривалою, але вона обов'язково буде переможною. Це перша теза. Друга теза – це те, що зараз необхідна мобілізація усіх і вся, щоб здобути цю перемогу. Ця теза випливає з першої. І третя теза, яка теж випливає з першої, щоб здобути перемогу, потрібно знищити олігархів, потрібно знищити всіх незгодних, як на фронті, так і всередині країни. Тобто вони оголошують полювання, полювання на відьом або на усіх незгодних, всіх, хто сумнівається у перемозі. Тобто вони працюють над тим, що готують своїх громадян до репресивного режиму і до того, що їм треба теж брати активну участь в переслідуванні інакодумців всередині Росії. Ось ці три тези, які проводить пропаганда, готуючи людей до загвинчування гайок всередині країни, а друге, що більшості з них доведеться пожертвувати всім можливим життям, як вони вважають, як вони це називають, заради їхньої перемоги. А які можуть бути переслідування, ось ви говорите, можуть бути переслідування, якими вони можуть бути? Як можна покарати того, хто думає не так, як думають за методичками, так? Ну, дуже простий приклад вам наведу, тут навіть не того, хто щось по-інше думає, а того, хто намагає, тобто того, хто своїми діями руйнує офіційну версію. Приміром, той, хто не сійте паніку, так? Не те, що навіть не сійте паніку, дивіться, у Росії такий цікавий факт, після вибуху на Кримському мосту у них почалось розслідування, і чоловік сам прийшов до ФСБ, людина, яка організовувала переміщення вантажівки, яка нібито підірвалася з півдня Росії у Сімферополь. А от питання на цьому. Він їм все розказав, і з його свідчень випливало, що людина, яка це замовляла, вона не може бути агентом, бо це його постійний бізнес-партнер. Його вислухали, подякували, на наступний день обшук, через кілька днів його запросили в війну і посадили його в СІЗО. Тобто, бо він своїми свідченнями відвертими, він хотів допомогти своїй державі, як він думав, але він руйнував головну версію ФСБ, що це вантажівка, яка рухалася з вибухівкою, мала не зі Стамбула, везли цю вибухівку в рамках зернового коридору. Свідчення однієї людини це руйнували. Тобто, от з такими людьми,
які не лише там висловлюють сумніви, а які просто доносять факти, які руйнують офіційні версії, що перемога можлива. Наприклад, хтось скаже, що ну як ми можемо перемогти, якщо у нас там на заводі не вистачає деталей, а ці деталі розкрадені. Цю людину посадять, бо вона, виявляється, бореться не за ефективність, а вона бореться з міфом про можливу перемогу. От тому ви скажете, якими методами? Залякуванням, переслідуванням, саджанням у в'язницю і навіть ну, вбивством, усуненням цих людей, позбавленням їх життя. Ось такими методами вони звикли боротися ну, багато десятків, можливо, і сотні років. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, ті наративи, які зараз поширюються на території Російської Федерації, ті, які пропаганда розповсюджує за межами своєї країни, в інших країнах Європи, зокрема, вони ж кардинально різні чи, в принципі, дотичні? В Європі вони якраз намагаються зараз, от з часу Харківської операції, контрнаступу на Харківщині, вони намагаються переконати Європу, що вони слабшують, що вони переходять до оборони по всій лінії, що вони будуть дуже запекло захищатися, і що в Україні немає жодних шансів здолати цю оборону, і що зараз Захід, оскільки ця війна буде затягуватись, вона буде дуже коштовною для Заходу, а щоб цього не трапилось, все, що треба зробити західним країнам, це переконати, примусити Україну до переговорів і визнати нові факти, тобто захоплення Росії нових територій Херсонщини, лівобережної більшості Запоріжжя і там Донецької, Луганської областей. Оцих всіх територій. І таким чином дати Росії перепочинок. Інакше, як вони кажуть, ми оголосимо ось цей повну мобілізацію, запровадимо воєнний стан, мобілізуємо там якісь мільйонні міфічні армії, одразу нападемо на Україну, і це буде зовсім інша розмова. Це перша теза. Друга теза – це те, що якщо ви продовжуєте допомагати Україні, ми застосуємо ядерну зброю, і це викличе ланцюгову реакцію, якої ви боїтеся. Ось ці кілька тез Росія просуває на Заході з однією метою, точніше з двома, да? Тобто вони пов'язані. Це перше – зменшити потік західної фінансової військової допомоги Україні, а друге – розламати єдність, зламати єдність між Україною і західними державами щодо цілей у війні, щодо завдання поразки Росії і вигнання російських військ з української території. Ось ці дві цілі, які вона переслідує у Європі, і вони, звісно, не такі, як всередині держави самої Росії. Дякую вам дуже за цю аналітику. З нами на зв'язку Петро Бурковський був, виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Далі.